партнер фотоконкурсу студія друку «Фотокнига». Ваша персональна друкарня. Фотоконкурс для вагітних триває. Шановні майбутні матусі, надсилайте свої фото і беріть у ньому участь. Кількість фотографій до 10 можуть бути будь-якого розміру та високої якості. У кожній наступній програмі «Baby Boom» глядачі обиратимуть кращу конкурсантку. Сьогодні участь у конкурсі беруть Інна Новінчук, 25 років, перша вагітність. Аліна Горбунова, 30 років, друга вагітність. Голосуйте на сайті tv4.t.ua. Усі учасники фотоконкурсу отримують в подарунок 50% знижку на виготовлення поліграфічної фотокниги, яку ви можете замовити на сайті photobookplus.com.ua. Переможниця фотоконкурсу в подарунок отримує професійну фотосесію малюка від одного з кращих фотографів міста Михайла Урбанського та безкоштовне виготовлення фотокниги преміум-класу. Свої фотографії надсилайте уже зараз за адресою babyboom@tv4.t.ua. Партнер фотоконкурсу – студія друку «Фотокнига». Ваша персональна друкарня.